проведемо цілий день разом. Взагалі так склалося історично, що екскурсія у нас проходить на російській мові. Не будете мене закидувати тапками, я буду перескакувати з однієї мови на іншу. Окей. Але оскільки ви з України, то я вас таки рада все-таки привітати на рідній мові, звичайно. Ну що, переходимо вулицю і там не будемо нікому заважати, там зупинимося. Немає... Скажу вам, у нас не прийнято знімати цілу екскурсію, все, що зробили, так. Екскурсовод не знімаєш? Ну, в принципі, так, авторське право, кажу ви свої наработки. Не, я поняла. Звук можна? Так, працює ж мова. Самое красивое, убедитесь в этом сами. Ну и самое богатое из всех 16. В Мюнхене проживает каких-то 1,5 миллиона человек. Много это или мало, ну, римляне говорят ему, да, совершенно постномасса. Ну, в общем-то, хочу сказать, что да, это столица Баварии. Мюнхен – столица Баварии, как я уже сказала, самый большой и самый красивый. И городу 861.